поруч у Карпатах. Любителі гострих відчуттів випробовували людські сили. Вони намагалися вижити у безлюдній частині Горган, долаючи важкі маршрути. 30 годин без сну, майже без їжі у непрохідних хащах. Кому ж цього екстриму замало, давали велосипед і подовжували відстань маршруту. І хоча б здавалося, з двоколісним супутником дістатись до фінішу швидше, насправді все виходило навпаки, адже доводилося двоколісного друга на собі тягнути. Тест на сміливість і витривалість. У Горганах, дикому та безлюдному куточку Карпат, 250 відчайдух взяли участь в екстремальних туристичних перегонах. Тут жодної живої душі, болото павуха, неприхідні хащі і безліч інших перешкод. Про мобільний зв'язок тут не знають і місця, де наступала нога людини. Це справжня оаза для тих, хто любить відчуття небезпеки, кажуть організатори. Зустрічаються ділянки, де треба, десь люди біжать пішки, десь ідуть, десь їдуть на ровері, десь перелізають через дерева, долають перешкоди. Через річку переправляються. Але завдання одне, якомога швидше подолати шлях, ну і основне – зорієнтуватися, знайти правильну дорогу. Наталя та Марія вибрали піший маршрут. За 30 годин майже без сну та відпочинку тендітні дівчата пройшли 90 кілометрів карпатськими джунглями. Особливо страшно уночі, адже в темряві нічого не видно. І легко збитися з маршруту. Коли ти йдеш, от йде тропа, тоді бах – і чигирі. І думаєш, нічого немає, ніяких позначок, і думаєш, ну а тепер що треба робити? Можна упасти духом, запанікувати і збитися зі шляху, і так залишитися там. Для тих, кому пішого маршруту замало, організатори ускладнили завдання. Подовжили дистанцію на 70 кілометрів і дозволили з собою взяти велосипед. Правда, їхали на ньому нечасто. Аби подолати зарості чи перейти у брід річку, двоколісного друга несли на плечах. Бажання залишати велосипед немає. Це як бойовий друг, якого не зовсім хочеться зраджувати. Та й не хочеться, просто совість не дозволяє покинути його. Коли заїжджали сюди, давали лівницю в брід. То було таке, що переднє колесо опускалося в воду і просто велосипед вирвало з рук. То було вже таке двічі чи тричі, що чуть би не поплив він далі по річці. Цьогоріч змагання були міжнародними. Приїхали екстремали з Польщі, Чехії, Росії та США. Аби учасники не скорочували маршрут, організатори відзначили 17 контрольних пунктів. Там потрібно було сфотографуватись та зареєструватись. Із 20 команд із завданням впоралися лише 6 – усі українці. Але ризик і драйв у ці два дні відчули всі учасники. Оксана Квастишин, Остап Трощук. Факти. ICTV.